І лапками світ обійме, де чи пані його не стала. Але він перетвориться зірку, і лапками весь світ обійме. Не чіпайте його, не треба, хай він сили у собі знайде. Затятий, запеклий опір на кожній ділянці фронту, на кожному метрі української землі. Все, що їм вдалося здобути завдяки значній там перевазі, в першу чергу в техніці і в живій силі, здобуто надзвичайно великими втратами. І далі ми з кожним днем стаємо сильніші, а вони з кожним днем стають слабші. Різниця у внутрішньому відчутті себе вільною людиною. У нас це настільки десь в ДНК зашито всередину. Справді, недаремно говорять, що от цей козацький дух, і що ми і покажемо, що ми браття козацького роду, це як якийсь певний код. Це не просто слова. Ми не даємо ні своїм, хто там іноді у кого виникає бажання тут стати царком і претендує, ну і тим більше не дамо чужим. Мені так подобається ця тема, коли ми вітаємося з іншими військовими. Це якась така традиція, я не знаю, звідки вона взялася, але раніше це було між військовими, зараз воно, в принципі, поширилось на всіх. Поліція, Нацгвардія, навіть швидка допомога. Ніби як ми, як один організм. Тобто я от бачу військового, він бачить мене, я його не знаю, він мене не знає. Але от є щось, от ми носимо цей шеврончик обидва на плечі, і значить, ти мій брат по крові, я тебе бачу. Просто піднімаєш. Він тобі піднімає. Більше нічого. Просто я тебе побачив, ти мене побачив. Для них рабство – це природний стан їхньої душі. Для нас воля – це цінність, яка дорожча за життя. Коли вони нам нав'язували цей наратив братніх народів, це була їхня спроба компенсувати ту свою меншу вартість, свою рабську природу. І те, що навіть якась частина українців навіть говорить російською мовою, не робить їх росіянами абсолютно, тому що там абсолютно інше внутрішнє світосприйняття. Як це зараз помітно серед багатьох росіян, які просто мають українське коріння, та, і вони оце якраз і є тією, на жаль, невеликою краплею, яка там намагається чинити якийсь опір. Вони завжди були такими. Від ординської навали, яка, власне, і утворила московську державу і заклала туди оце своє ординське рабське ДНК. Це основа їхньої державності. Якщо вони роблять щось інше, у них все розвалюється. Росію потрібно повністю демонтувати, перебудувати на абсолютно інших засадах. Це важка робота, але мені здається, що саме українцям доведеться її зробити. Тому що у нас немає вибору. Ми маємо цього сусіда. Просто бетонну стіну збудувати і відгородитися від цієї клаки. Я маю на увазі не фізичну бетонну стіну, а там певну ментальну, економічну, культурну. Друзями ми ніколи не будемо, але припускаю, що колись ми зможемо бути нормальними сусідами, звичайно, після того, як буде знищена імперія, буде компенсовані всі завдані Україні збитки, будуть звільнені всі народи і всі землі, які перебувають під п'ятою зараз Кремля. Після того, те, в яких кордонах залишиться Росія, ми, думаю, там зможемо з ними домовитися якось, співіснувати. Володимир сказав, вони хотіли, щоб ми померли, а ми хотіли жити, тому у нас було мало простору для компромісу. Так і у нас. Я просто хочу, щоб на цій землі жили мої діти, як жили тут мої предки, і щоб вони були вільні і щасливі. І роблю все, що в моїй силі. Виявляється, що ціна свободи вища за життя. Тому що свобода дає справжнє життя, а не існування. Ми платимо високу ціну, але я ще раз скажу, що ми знаємо, за що ми її платимо, і ми готові її заплатити, в тому числі і я. Я точно вірю в нашу перемогу. Я про неї знаю. А мрію я про те, що на, мабуть, якомусь фіналі свого життя я зможу звернутися і сказати, що все було немарно. І свій життєвий шлях, яким би він не був, довгим чи коротким, я пройшов гідно і приніс користь своєму народу, своїй землі, своїм дітям, внукам, правнукам.